Розділ дванадцятий Єпископ працює. На другий день уранці монсеньор б'єдвеню прогулювався в своєму садку, коли до нього підбігла вкрай схвильована мадам Маглуар. Монсеньор, монсеньор. кричала вона. Чи не знає ваше просвященство, де кошик з-під срібла? Знаю, відповів єпископ. Слава Богу, сказала вона. А я не знала, куди він подівся. Єпископ підняв кошик рядки, але всередині його нічого нема, зауважила мадам Маглуар. А де ж срібло? Ага, вас цікавить срібло. Де воно, я не знаю. Боже милий, його вкрадено. Це вкрав той учорашній чоловік. З усією швидкістю тривоги стара кинулась у молельню, війшла в альков і повернулась до єпископа. Єпископ, нахилившись і зітхаючи, розглядав квітку кохлеарії, що її зламав, падаючи на грядку кошик. Почувши крик мадам Маглуар, він випростався. Монсеньор, чоловік пішов, срібло вкрадено. Погляд її, коли вона вигукувала це, упав на той куток саду, де залишились сліди втечі. Гребінь муру був зламаний. Дивіться, он куди він тікав. Він перестрибнув на вуличку кошфіле. Омерзенство! Він украв наше срібло. Єпископ хвилинку помовчав, а потім, підвівши свої серйозні очі, ласкаво спитав Мадам Маглуар. Перше за все, чи срібло це належало нам? Мадам Маглуар була спантеличена. Знову запала мовчанка. Потім єпископ провадив далі. Мадам Маглуар. Я давно вже незаконно тримав це срібло у себе. Воно належало бідним. А хто був той чоловік? Очевидно, бідний. Господи, Ісусе. скрикнула мадам Маглуар. Але срібло ж це не для мене і не для мадмуазель. Воно нам не потрібне. Воно для вас. З якого посуду їстимете ви тепер, монсеньор? Єпископ здивовано глянув на неї, А, хіба ж нема олов'яного посуду? Мадам Маглуар знизала плечима. У Олова неприємний запах. Тоді залізного. Мадам Маглуар зробила виразисту гримасу. Залізо дає присмак. Ну так, дерев'яного, сказав єпископ. Через кілька хвилин він снідав за тим самим столом, за яким напередодні сидів Жан Вальжан. Снідаючи, монсеньор Б'єнвеню веселим тоном зауважив сестрі, яка не казала нічого, і мадам Маглуар, яка стиха бурчала, що для того, щоб умочувати хліб у чашку молока, зовсім не потрібні ні ложка, ні веделка, навіть дерев'яні. Гарна була ідея. Бурчала то приходячи, то виходячи, мадам Маглуар приймати до себе якусь невідому людину, класти її спати поруч з собою. Він тільки вкрав, і то вже щастя. О Боже мій. Навіть подумавши про це, я вся тремчу. Коли брат з сестрою збиралися уставати з за столу, постукали у двері їдальні. Увіходьте. Запросив єпископ. Двері відчинилися. На порозі з'явилась незвичайна дика група. Троє чоловіків тримали за комір четвертого. Троє чоловіків були жандарми, четвертий жан Вальжан. Жандармський бригадир, що, здавалось, очолював цю групу, ступив у кімнату. І по військовому привітав єпископа. Монсеньор. почав він. При цьому слові похмурий і пригнічений жан Вальжан із здивованим виглядом підвів голову. Монсеньор. пробурмотів він. То це не кюре. Замовчи, сказав один з жандармів. Це пан єпископ. Тим часом монсеньор б'єнвеню – Підійшов до них із жвавістю, яку дозволяли йому його літа. «А, це ви. скрикнув він, дивлячись на жана Вальжана. Радий вас бачити. Але ж я дав вам і свічники, вони теж із срібла, як і решта, і вам неважко буде продати їх за двісті франків. Чому ви не забрали їх разом із посудом? Жан Вальжан широко розкрив очі. І дивився на поважного єпископа з таким виразом, який не може віддати жодна людська мова. Монсеньор. спитав жандармський бригадир. Значить, чоловік цей сказав нам правду. Ми зустріли його, він мав вигляд людини, що тікає. Ми заарештували його, щоб з'ясувати, і знайшли при ньому срібний посуд. А він, усміхаючись, перебив його єпископ. Сказав, що його віддав йому якийсь старий добродушний священник, у якого він ночував. Я розумію, і ви привели його сюди. Це непорозуміння. Виходить, ми можемо звільнити його? спитав бригадир. Безумовно, відповів єпископ. Жандарми пустили Жана Вальжана, і той відступив назад. Невже мене справді звільняють? промовив він майже нечленороздільно і так, немов говорив у вісні. Так тебе звільняють. Хіба не чуєш? сказав один із жандармів. Перше ніж ти, друже, звернувся до нього єпископ. Ось ваші свічники, візьміть їх. Він підійшов до каміна, узяв два срібні свічники. І приніс їх Жанові Вальжану. Жінки дивилися на нього і не сказали ані слова, не зробили жодного жесту, не кинули жодного погляду. Це могло б стурбувати єпископа. Жан Вальжан тремтів усім тілом. Він машинально з розгубленим виглядом взяв обидва свічники. Ідіть тепер з миром, мовив єпископ. До речі, якщо ви колись повернетесь сюди, то вам не треба буде йти садом. Ви завжди зможете увійти і вийти через двері на вулицю, і вдень, і вночі вони зачинені тільки на клямку. Можете йти, панове, додав він, повернувшись до жандармів. Жандарми пішли. Жан Вальжан, здавалося, мав от от знепритомніти. Єпископ наблизився до нього і пошепки сказав Не забувайте, ніколи не забувайте даної мені вами обіцянки, ужити це срібло на те, щоб стати чесною людиною. Жан Вальжан, який не пам'ятав, щоб він давав йому будь яку обіцянку, стояв остовпілий. Слова цієї пископ промовив з особливим притиском і урочисто додав Жан Вальжан, брате мій, тепер ви належите вже не злу, а добру. У вас я купую вашу душу. Я забираю її від лихих думок та духу погибелі і віддаю Богові. Розділ тринадцятий. МАЛИЙ ЖЕРВЕ ЖАН Вальжан вийшов з міста так, наче тікав звідти. З усією швидкістю йшов він шляхами та стежками, на які натрапляв у полі, і не помічав, що раз у раз повертає назад. Так блукав він цілий ранок, нічого не ївши і не відчуваючи голоду. Його опанувала сила нових вражень, якийсь гнів кипів у ньому, він не знав проти кого, він не міг сказати почуває він себе розчуленим чи приниженим. Часом його охоплювала якась дивна ніжність, але він боровся з нею і не протиставляв їй свою зачерствілість останніх двадцяти років. Такий настрій знесилював його. З тривогою побачив він, як похитнулася в ньому страшна байдужість, до якої спричинилась незаслуженість його нещасть. Що заступить її? питав він себе. Іноді він щиро волів сидіти в тюрмі, аби те, що трапилося з ним, не відбулося. Тоді він хвилювався б менше, незважаючи на глибоку осінь. В живоплотах збереглися ще подекуди запізнілі квіти, і запах їх, коли Жан Вальжан проходив повз них, викликав у ньому спогади з часів дитинства. Спогади ці були майже незносні для нього, такий довгий час не знав він їх. Невисловні думки цілий день хвилювали його. Коли сонце, заходячи, продовжувало на землі тінь найменшого камінчика, Жан Вальжан сидів за кущем на широкій, рудій, абсолютно безлюдній рівнині, на обрії виднілись стільки Альпи, не було навіть дзвіниці якогось далекого села, до діння було, може, ллє за три, стежка, що перетинала рівнину. Проходила за кілька кроків від того куща. Посеред міркувань, що немалою мірою наклали на цю обшарпану людину вигляд, який мусив налякати кожного, хто зустрівся б з ним, Жан Вальжан почув веселий голос він повернув голову і побачив маленького савояра років десяти на вигляд, зі своєю в'єлею прибуці і з байбаком у клітці. За спиною. То був один з тих милих, веселих хлопчаків, що переходять з краю до краю, і світять колінами з дірок у штанях. Не перестаючи співати, хлопчик час від часу зупинявся і грався у кремушки кількома монетами, які були у нього в жмені. Ймовірно, все його багатство серед монет була одна в сорок су. Не бачачи Жана Вальжана, хлопчик зупинився біля куща і заходився підкидати вгору жменю своїх монет, досить зграбно ловлячи їх на тильний бік кисті. На цей раз монета в сорок Су впала на землю і докотилась до Жана Вальжана. Жан Вальжан поставив на неї ногу. Хлопчик стежив поглядом за своїми грошима. І побачив жана вальжана. Він анітрохи не здивувався, і прямо підійшов до нього. Місце було цілком безлюдне, скільки кинути оком, ні на рівнині, ні на стежці не було нікого. Долинали тільки ледве чутні крики зграй мандрівних птахів, що летіли страшенно високо в небі. Хлопчик повернувся спиною до сонця, що золотило його волосся, і кривавим світлом багрянило дике обличчя Жана Вальжана. Пане, мовив маленький Савояр з дитячим довір'ям, яке складається з недосвідченості і невинності. Де моя монета? Як тебе зовуть? спитав Жан Вальжан. Малий жерве, пане. Іди собі геть. Поверніть мені мої гроші, пане, попросив малий. Жан Вальжан опустив голову і не відповів нічого. Поверніть мої гроші, пане, повторив хлопчик. Жан Вальжан не зводив очі з землі. Мою монету, мою білу монету, мої срібні гроші. Жан Вальжан, здавалося, не чув. Хлопчик узяв його за комір блузи і смикнув. У той же час він намагався зсунути з місця важкий черевик, який стояв на його скарбах. Віддайте мені мою монету, мою монету в сорок су. Хлопчик плакав. Жан Вальжан підвів голову, не встаючи з місця. Очі його були тьмяні. Він з якимось здивуванням глянув на хлопчика. Котрий простяг руку до своєї палиці і жахливим голосом гукнув Хто там? Я, пане, відповів хлопчик. Малий жерве. Я та я ж. Поверніть мені мої, мої сорок су, будьте ласкаві. Заберіть, пане, прошу вашу ногу. Потім розгнівано, майже загрозливо, хлопчик додав А так, здійміть вашу ногу, заберіть її. Чуєте? То ти все ще тут, сказав Жан Вальжан, раптом зриваючись на ноги, але тримаючи свій черевик на монеті. Тікай. Переляканий хлопчик подивився на нього, потім почав тремтіти всім тілом, і по кількох секундах остопіння кинувся бігти щодуху, не насмілюючись ні повернути голову, ні крикнути. На деякій відстані проте. Задиханий хлопчик мусив зупинитись, і Жан Вальжан, хоч і замислений, почув його ридання. Через кілька хвилин малий зник. Сонце сідало, навколо жана Вальжана лягала сутінь. Він не їв цілий день. Можливо, його трусила пропасниця. Він стояв, не змінивши пози, відтоді як хлопчик кинувся тікати. Його груди здіймались від нервового, уривчастого дихання, очі, втуплені в черепок голубого фаянсу, що лежав у траві на кілька кроків далі, здавалося, пильно придивлялися до його форми. Раптом він затрижав, він відчув вечірню прохолоду. Жан Вальжан насунув на лоб кашкет, машинально застебнув комір блузи, ступив крок і нахилився підняти свою палицю. У цю мить він побачив монету в сорок су, яка блищала між камінців наполовину втоптана його ногою в землю. Для нього то був немов удар гальванічного струму. Що це таке? Пробурмотів він крізь зуби. Він відступив на три кроки назад і зупинився неспроможний одірвати погляд від точки, яку секунду тому топтав ногою, наче ця блискуча в темряві річ була якимось оком, що пильно дивилося на нього. За кілька хвилин він несамовито кинувся до монети, схопив її і, випроставшись, Став дивитися вдалину на рівнину, охоплюючи поглядом увесь обрій, тремтячи, як наляканий звір, який шукає, де сховатися. Він не бачив нічого. Надходила ніч рівнина була холодна і ледве видима. Густий фіолетовий туман підіймався в присмерковій ясності. Ах сказав він до себе, і швидкою ходою подався в тому напрямі, де зникла дитина. Зробивши кроків тридцять, він зупинився, придивився і не побачив нічого. Малий жерве, малий жерве. Щосили закричав тоді Жан Вальжан. Він зупинився, дожидаючи. Жодної відповіді. Рівнина лежала перед ним пустинна і похмура, Його оточував простір. Навколо нього був тільки морок, де губився його погляд, і мовчанка, де губився його голос віяв холодний вітер, надаючи якоїсь лиховісної життєвості речам навколо. Маленькі деревця з неймовірною люттю вимахували своїми маленькими тоненькими вітами. Можна було подумати, ніби вони загрожують комусь і переслідують його. Жан Вальжан пішов знову, потім побіг, іноді зупиняючись та гукаючи всю самотність голосом, у якому чувся незвичайний жах і розпач. Малий Жерве!» Малий жерве. Якби хлопчик почув його, він, безперечно, налякався б і не насмілився показатися. Але хлопчик, нема чого й казати, був уже дуже далеко. Жан Вальжан зустрів священника, що їхав верхи на коні. Він підійшов до нього і спитав Чи не бачили ви хлопця, пане Кюре? Ні. Відповів священник. Такого собі малого жерве. Я не бачив нікого. Жан Вальжан витяг із своєї дорожньої сумки дві п'ятифранкові монети і передав їх священникові. Це для ваших бідних, пане кюре. То мале, пане кюре, років десять. З бабаком і в'єлею. Він ішов пішки. Савояр, знаєте? Я не бачив його. Малий жерве, а він не з тутешніх сіл. Чи не можете ви сказати? Це, очевидно, якась чужа дитина. Вони проходять тут. Ми їх не знаємо. Жан Вальжан витяг ще два екю і теж передав їх священникові. Вашим бідним, пояснив він і нестямно додав. Звеліть заарештувати мене, пане Абат. Я злодій. Священник пришпорив коня і від'їхав дуже настраханий. Жан Вальжан побіг знову. Він пробіг чимало відстань, роздивляючись, кричачи та гукаючи, але не зустрів більше нікого. Два чи три рази кидався він до чогось, що здавалося йому живою істотою, яка лежала або сиділа в полі навпочіпки. То були лише або кущі, або камені. Нарешті, на тому місці, де перехрещували стежки, він зупинився. Зійшов місяць. Вдивляючись у далечінь, він востаннє гукнув Малий жерве. Малий жерве! Малий жерве. Крик завмер у густому тумані. Навіть не збудивши луни. Малий жерве. пробурмотів він слабким голосом, і майже не То було останнє зусилля з його боку. Коліна його раптом підігнулися, немов на нього всією своєю вагою враз натиснула його лиха совість. Знесилений упав він на великий камінь. Запустив у волосся руки, заховав обличчя між колінами і скрикнув Я мерзотник. Тут серце його не витримало, і він заплакав. Плакав він уперше за дев'ятнадцять років. Коли Жан Вальжан виходив від єпископа, думки його, як ми бачили. Були зовсім не ті, що мав він їх доти. Він не міг усвідомити, що робилося в ньому. Він обурювався з ангельського вчинку та лагідних слів єпископа. Ви обіцяли мені стати чесною людиною. Я купую у вас вашу душу. Я забираю її від лихих думок та духу погибелі і віддаю Богові. Ці слова – Раз у раз згадувались йому, цій небесній поблажливості він протиставляв гордість, яка живе в нас, мов фортеця зла. Він невиразно почував, що прощення того священника було найсильнішим нападом і найстрашнішою атакою, яких він зазнавав доти, що за черствіння. Якщо він ставитиме опір цьому милосердю, залишиться в ньому назавжди, що, коли він поступиться, йому доведеться зректися ненависті, якою через вчинки інших людей стільки років було повне його серце, що тепер або перемогти, або залишитись остаточно переможеним, і що розпочалась велетенська рішуча боротьба. Між його злостивістю і добрістю того священника? Ці душевні просвітління неначе п'янило його. Чи ясно розумів він, ідучи отак, з блудним поглядом нестямних очей? До яких наслідків могла привести пригода його в діні? Чи чув він усі ці таємничі шуми, які в певні моменти життя? Застерігають розум, або надокучають йому? Чи шептав йому якийсь голос, що він тільки-но пережив урочисту в його долі годину, що тепер для нього нема середини, що віднині, якщо він не стане найкращим з людей, він буде найгіршим? Що тепер він повинен сказати б або піднятись вище за єпископа, або впасти? Нижче за що, схотівши бути добрим, він неодмінно стане ангелом, а схотівши залишитись лихим, неодмінно стане страхіттям. Тут знову треба поставити собі поставлені нами раніше запитання чи майнула в його свідомості нехай тінь усього цього? Безперечно, нещастя, як ми вже сказали. Виховує розумові здібності, але досить сумнівно, чи був Жан Вальжан здатен розібратися в указуваному тут нами. Якщо такі ідеї і спадали йому на думку, то це були скорше здогадки, ніж думки, і вони тільки призводили його до незрозумілого йому самому і майже болісного замішання. Після виходу з того огидного мороку. Що зветься каторгою, єпископ завдав його душі такого болю, якого по виході з темряви завдає очам занадто ясне світло. Майбутнє життя, життя, що розгортається перед ним, можливо, чисте і променисте, виповнювало його трепетом і тривогою. Він не розумів, де він доброчесність засліпила. Іначе затуманила каторжника, як то буває, з совою, коли вона раптом побачить сонце на сході. Певним було, і він не мав жодного сумніву в цьому, що він не був уже тією людиною, якою був раніше. Все у ньому змінилось, він не міг зробити так, ніби цих слів єпископа, ні дотику його до нього не існувало. Бувши в такому настрої, він зустрівся з малим жерве і вкрав у нього сорок су. Навіщо? Цього він, безперечно, не міг би пояснити був то останній вплив, і, немов останнє зусилля лихих думок, винесених ним із каторги, залишок імпульсу, наслідок того, що у фізиці називають інерцією. Воно було всім цим, а може, було і чимось меншим. Скажемо просто украв не він то була не людина, то був звір, який із звички та інстинктивно по дурному поставив свою ногу на монету в той час як розум його борсався серед нових, цілком невідомих, уїдливих думок. А коли розум прокинувся. І побачив цей звірячий вчинок. Тоді Жан Вальжан, вжахнувшись, відступив, і у нього вирвався крик розпачу дивне і, можливе, тільки при його настрої явище. Крадучи гроші у дитини, він зробив учинок, на який не був уже більше здатний. Та хоч що там було, а цей останній лихий вчинок. Справив на жана вальжана вирішальне враження, він розсіяв хаос у його мозку, відсунув на один бік густий туман, на другий світло і вплинув на його душу, як деякі хімічні реактиви впливають на каламутну суміш, осаджуючи одну складову частину і очищаючи другу. Насамперед, перше ніж навіть розібратись, та обміркувати. Розгублений, і неначе шукаючи порятунку, він намагався знайти малого, щоб повернути йому гроші. А коли побачив, що це неможливо, кинув ці спроби і впав у розпач. Коли він кричав Я мерзотник, він саме перед цим помітив, що настільки вже відділився від самого себе, що самому собі здавався лише привидом. Із плоті та кісток, який стояв перед ним у вигляді бридкого галерника Жана Вальжана, з палицею в руці, в блузі, з повним краденого ранцем на спині, з енергійним похмурим обличчям, і з підлими намірами в думках. Надто великі страждання зробили з нього, як ми помітили, до певної міри ясновидця, і то було видіння. Він справді побачив перед собою цього Жана Вальжана з його лиховісним обличчям. Один момент він мало не спитав себе, хто такий цей чоловік? і вжахнувся. Музок його був у вкрай збудженому, але разом з тим і надзвичайно спокійному стані, коли замріяння таке глибоке, що поглинає дійсність. Не бачиш речей, які дійсно стоять перед тобою, зате наче живі, бачиш образи, які існують лише в уяві, він споглядав себе сказати б око в око, але в той же час крізь це видіння, і в таємничій глибині бачив якесь світло, яке здавалось йому спершу факелом. Придивляючись пильніше до цього світла, яке засяяло в його свідомості, він упізнав у ньому форми людини Факел той був єпископом. Свідомість його по черзі розглядала обох чоловіків, які стояли перед нею єпископа і Жана Вальжана. Щоб затьмарити другого, потрібний був принаймні перший. Дивним способом, властивим такому збудженню, під час його галюцинацій єпископ ставав більшим і променистішим, а жан Вальжан зменшувався і затушковувався. Настав момент, коли він здавався тільки тінню, потім він раптом зник, залишився тільки єпископ. Він виповнив усю душу цього нещасливця причудовим світлом. Жан Вальжан плакав довго. Він плакав пекучими сльозами, схлипуючи з більшою безпорадністю, ніж жінка, і з більшим розпачем, ніж дитина. Поки він плакав, в його мозку займався день. день незвичайний, день чарівний. І водночас жахливий минуле його життя, перша його провина, довготривале покутування, його зовнішнє здичавіння, його внутрішнє зачерствіння, визволення, прикрашене стількома планами помсти те, що сталося у будинку єпископа, крадіжка сорока су у дитини, злочин тим підліший і потворніший. Що він мав місце після прощення його єпископом, все це знову поставало перед ним і здавалося ясним але в ніколи не баченому світлі. Він озирнувся на своє життя, і воно здалося йому відрасливим, поглянув на свою душу, і вона здавалась йому жахливою. А над цим життям і над цією душею. Сяяв ласкавий день. Жанові вальжану здалося, ніби він бачить сатану в світлі раю. Скільки годин плакав він? Що робив після того? Куди пішов? Про це ніколи не дізналися. Доведено, ніби тільки, що тієї ж ночі кучер карети, яка ходила тоді до гренобля. І прибувала в дінь о третій годині ранку, бачив на вулиці, де жив єпископ, людину, що в молитовній позі стояла навколішки на бруку перед дверима єпископа монсеньора Б'єнвеню.